Колись існувала Аве, де снігова буря зруйнувала підземілля, морозячи все і вся на своєму шляху. Все, окрім маленького монстра. Нявк. Нявк. Маленькому монстру вдалося пережити крижаний апокаліпсис. З тих пір він бродить по підземіллю, сподіваючись одного дня зустріти іншого монстра. Але скільки ще буде жити його надія? А це Аве дивне. Я не бачив жодної душі відтоді, як прибув. Сноудін приблизно в цей час мав би гудіти. Це лід? Все навколо замерзло? Гей! Завжди! Я можу дізнатися, що тут трапилося. Куди він дів? А? А! А? Няв! Ох, привіт. Ти Санс? Няв. Няв? Що з ним не так? Няв. Це кіт чи собака? Санс? Няв? Послухай мене. Ти не міг би розказати мені, що тут відбувається? Інк намагався витягнути інформацію з дивного Санса, але єдине, що злетіло з восьмого, було... Нявк. Інк продовжував шукати інші ознаки життя, а дивний Санс ходив слідом за ним. Сноудін, водоспад, Хотланд, навіть ядро. Чи є хоч одне місце, яке не заморозило? Мої кістки стають твердими. Няв. Ух, гей, Няв. куди ти мене ведеш? Нявк. Нявк. Гаразд, я йду. Ця хуртелиця просто божевільна. Він робить це кожен раз, коли приходить додому. Няв. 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 Нявк. Що це було? На смак це було то як яблучний сік, змішаний з моторним маслом. Ці фото. Ти намалював усе це? Няв. Ти досить вправний. Почекай на секунду. Няв. Це не просто випадкові знімки. Це його спогади, його переживання. Коли я розставляю їх по порядку, вони приблизно створювали хід подій. З того, що я зрозумів, монстри спустилися в підземелля, щоб врятуватися від сніжної бурі. Здається, все налагодилось. На деякий час. Надалі все стає трохи розпливчастим. Але ясно, що снігова буря решті-решт перемістилася в підземелля. Гей, Санс, що це таке? Нявк. Звичайно, він не знає. Він, напевне, перевіряв маркер чи щось таке. Санс. Що ти зараз малюєш? Санс, що ти робиш? Гей! Санс! Няв. Мяу. Мяу. Воу! Мяу. Мяу. І я хотів би залишитися, але у мене є робота, котру треба виконати. Але я повернусь, щоб провідати його.